даний час ми можемо спостерігати прибуття перших підрозділів служби цивільного захисту територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту, підрозділи оперативно-рятувальної служби. Основними завданнями пожежних та аварійно-рятувальних підрозділів під час руйнування у житлових будинках є ліквідація пожежі та забезпечення розгортання пошуково-рятувальних робіт, проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт в осередках ураження, уточнення і розрахунок сил і засобів, що плануються для залучення для ліквідації небезпечної події, координація діяльності органів управління та сил при проведенні аварійно-відновлювальних робіт, організація взаємодії з силами функціональних підсистем для нарощування обсягів пошуково-рятувальних робіт. По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів організовується одночасна робота з організації проведення пошуково-рятувальних робіт та гасіння пожежі. Також можемо спостерігати, що всі сили та засоби зосереджуються на вирішальному напрямку, який визначає керівник гасіння пожежі. Основним оперативним завданням особового складу пожежно-рятувальних підрозділів під час гасіння пожеж є рятування людей у разі виникнення загрози їх життю та гасіння пожеж. Відділення на пожежному автомобілі, яке прибуло першим до місця виклику, встановлюється безпосередньо біля житлового будинку та проводиться оперативне розгортання. Перед початком проведення пошуково-рятувальних робіт керівник ліквідації надзвичайної ситуації ознайомлюється з оперативними документами та організовує проведення опитування очевидців щодо місць можливого перебування людей. Організовується робота пошуково-рятувальної групи, до складу яких входять щонайменше 2 особи, та створюються оперативні дільниці з ліквідації пожежі. В першу чергу з будівлі проводиться евакуація мешканців. Игорь, я сейчас съемку, извини, потом. Основні пожежно-рятувальні автомобілі у складі 3 відділень, які здатні самостійно вирішувати оперативні завдання з рятування людей, гасіння пожежі та проведення інших аварійно-рятувальних робіт. Також на небезпечну подію прибувають спеціальні пожежно-рятувальні автомобілі, пожежна автодрабина АТ-30. Штабний автомобіль чергової зміни ОКЦ та автомобіль мобільно-оперативної групи головного управління. Основним оперативним завданням особового складу пожежно-рятувальних підрозділів оперативно-рятувальної служби цивільного захисту під час гасіння пожежі і проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт є рятування людей у разі виникнення загрози їх життю, гасіння пожеж та проведення аварійно-рятувальних робіт.